нас поділено на 7 робочих ділянок. Перша ділянка – це від Збаразького кільця до вулиці Довженка, до Гаївського моста так званого. Друга ділянка – від Гаївського моста до Ватрівської розв'язки. Третя ділянка – від Ватрівської розв'язки до Петриківського спуску. Четверта – від Петриківського до вулиці Бережанської. П'ята ділянка – це транспортна розв'язка Бережанська. І шоста ділянка – це Ватрівська розв'язка. Як бачите, дуже великий інтенсивний рух транспорту, тому для того, щоб не створювати корки, не перешкоджати руху, всі роботи заплановано проводити вечірній, нічний час. Саме вчора вночі виконано перший етап робіт – це понад 100 кілометрів довжини, зрізано асфальтне покриття старе, здемонтовані бордюри, визначені місця проходження мереж. Сьогодні вночі роботи будуть продовжені, так плануємо працювати практично кожного вечора і в ніч.